Мандри осінньою Волинню я якраз розпочинаю біля села, яке має назву мого прізвища. Тому має бути цікаво. Поїхали. Мандри осінньою Волинню. Від Володимирця до Устилуга. Україна. Нобельський національний природний парк. Парк розташований на півночі Волині на кордоні з Білоруссю і є наймолодшим серед усіх національних природних парків в Україні. Створений в 2019 році. На території парку розташовані 4 озера, але центральним об'єктом парку є озеро Нобель, яке слугує своєрідним природним річковим резервуаром води, в яке впадає та витікає ріка Прип'ять. На півострові озера знаходиться одноіменне село, згадки про яке містяться у літописах давньої Русі, коли тут 1000 років тому існувало літописне городище Небель, яке було центром Небельської волості. Укріплене городище розташовано в центрі села на узвищі, де зараз стоїть церква, а навколо лише поліські ліси, болота й річки, багаті рибою та різною дичиною. Окрема згадка про місто зустрічається в Галицько-Волинському літописі, де є детальний опис битви між русичами та литовцями, яка відбулася тут всередині 13 століття. На Волині знаходиться Рівненська атомна електростанція, яка є однією з 5 атомних електростанцій країни, і це найпотужне підприємство заходу України. Озеро Воронки. Особливістю Волинського Полісся є значна лісистість та велика кількість озер переважно карстового походження. Озеро Воронки є заповідним болотним урочищем місцевого значення. Берег озера має лише одну невелику смугу піщаного пляжу, а решта берегової частини оточена хитким плавом різної ширини. Навколо озера тягнеться смуга болота та старого соснового бора, де можна зустріти червонокніжні рослини. Озеро є чудовим місцем для віддаленого заміського відпочинку з відсутністю великої кількості людей. Свято-Успенська церква, місто Володимирець. Дерев'яна церква, побудована в кінці 19 століття і після реставраційних робіт є чудовою прикрасою міста. Рівненський природний заповідник. Другий за розміром заповідник України площею 42 тисячі гектарів. У заповіднику знаходяться болота всіх типів, і ця територія є найбільш заболоченою частиною українського Полісся. Болота займають близько 20% площі. Тут налічується багато озер як карстового, так і заплавного походження, які утворилися після відходження льодовика тисячі років тому. Одне з таких карстових озер має назву Біле і є одним із найбільших в регіоні. Подейкують, що вода озера має підвищений вміст гліцерину серед усіх озер, тому вона здається м'якою на дотик та має оздоровчий ефект для шкіри. Максимальна глибина озера – 34 метри. На дні місцями добре видно майже біле вапнякове каміння, яке й дало озеру таку назву. Серед лісів основні площі займають соснові ліси. Оконські джерела, село Оконськ. Гідрологічна пам'ятка, де розташовані 2 потужні джерела карстових вод. Вода постійно виходить з-під землі зі значним тиском, утворюючи на поверхні озера 2 куполоподібні фонтани. Домініканський костел, село Старий Чарторийськ. Костел домініканців побудований в 1753 році на місці старої дерев'яної церкви. Є одним із яскравих прикладів барокової архітектури в Україні. Під костелом знаходиться крипта. Під час Першої і Другої світової війни будівля дуже постраждала. А з 1999 року тут діє чоловічий Хрестово-Здвиженський монастир. Чарторийське городище – пам'ятка археології городища в давньоруському Чарторийську, яка вперше з'являється у літописах з 1100 року. Чарторийськ був одним із князівських удільних міст, а також резиденцією князів чарторийських у 15 столітті.
Ріка Стир – права притока Прип'яті довжиною 483 кілометри, яка бере свій початок на Львівщині і перетинає Волинь з півдня на північ. На річці Стир розташоване місто Луцьк. Колір води має темно-коричневий відтінок, який характерний для річок, які протікають болотистою місцевістю. В'їзна брама садиби Чарнецьких, місто Любешів. Пам'ятка архітектури національного значення. Побудована в другій половині XVIII століття в стилі бароко. Брама була частиною колишнього палацового комплексу, яка належала шляхтичам Чарнецьким. Озеро Любязь. Заплавне озеро на Волині, розташовано на річці Прип'ять. Береги низькі, подекуди заболочені. Є частиною національного природного парку Прип'ять-Стохід. Це озеро – одне з привабливих місць для риболовлі на Волині через своє вигідне розташування неподалік міжнародної дороги, а люди тут буквально живуть на річках. Поруч з озером знаходиться одноіменне село, перша письмова згадка про яке відноситься аж до 1366 року. На Волині дуже цікава топоніміка регіону, де в назвах населених пунктів частіше всього зустрічається корінь слова «люб». Національний природний парк Прип'ять-Стохід. Створений у 2007 році. Назва парку походить від назви двох ключових річок цього регіону Полісся – Прип'яті та Стоходу. Русла цих річок прокладають лабіринти із заболоченими та піщаними островами, які об'єднують цінні природні комплекси і розгалужуються на численні рукави і утворюють надзвичайно красивий гідрографічний малюнок місцевості. На цій території водиться 28 видів фауни, занесених до Червоної книги України, і є місцем масових сезонних міграцій птахів. Водна рослинність є провідною у формуванні рослинного покриву. Також у парку ростуть 42 види рослин, занесених до Червоної книги України. Парк є красивим та добре збереженим і відіграє важливе значення, адже води річок Прип'яті та Стоходу живлять чистою водою найголовнішу водну артерію України – Дніпро. Згідно з археологічними знахідками, перші поселення людини з'явились тут 20 тисяч років тому, ще в епоху пізньої кам'яної доби. Волинь пов'язана з життям найвідомішої української письменниці Лесі Українки. Певний період часу вона проводила в гостях у свого дядька Левка, який жив в урочищі Нечинне, неподалік від міста Ковель. Зараз на цьому місці розташований невеликий будинок-музей із зазначенням особливих місць перебування самої письменниці. Вважається, що озеро Нечинне та прилегла місцевість описані Лесею Українкою в драмі «Лісова пісня». Тут щорічно відбувається поетичне свято «Фестиваль». Зараз озеро, що займає центральну частину урочища Нечинне, поступово перетворюється на болото, але від цього не стає менш загадковим. Костел Святої Анни, місто Ковель. Дерев'яний римо-католицький храм, побудований в 1771 році в селі Вишеньки, але був розібраний та перевезений у місто Ковель в 1994 році. Це найстаріший двовежевий дерев'яний храм на Волині. Місто Ковель має одну цікаву особливість.
Тут знаходиться найвищий у світі пам'ятник Тарасові Шевченку. Його висота – 7 метрів. Взагалі, найбільша кількість пам'ятників у всьому світі, присвяченій одній людині, належить Тарасові Шевченку. Палац М'йончинських, село Луків. Палац – резиденція шляхетської родини М'йончинських. Побудований в кінці 18 століття в стилі класицизм на місці старого замку, який по периметру був оточений ровами з водою. В свій час тут знаходились великі мистецькі колекції власників палацу. Палац Браницьких, місто Любомль. Флігель палацу побудований шляхтичем Ксаверієм Браницьким у другій половині 18 століття. Зараз тут функціонує школа. Георгіївська церква, місто Любомль. Церква Святого Георгія спочатку була побудована всередині 13 століття князем Володимиром Васильковичем, який був племінником короля Русі Данила Романовича Галицького. Існують відомості, що при церкві зберігався великий архів і, можливо, бібліотека самого князя. Поруч із церквою знаходиться історичне городище міста. Любомль було улюбленим містом князя, який його розбудував і укріпив. Черемський природний заповідник. Це перший заповідник у Волинській області, створений в 2001 році. Цей заповідник являє собою суцільні лісові масиви з унікальним сфагновим болотом Черемське, в межах якого розташовані озера Черемське та Редичі. На його території відсутні лінії електропередач та дороги з твердим покриттям. Заповідник межує із 30-кілометровою зоною Рівненської АЕС. Заповідник веде активну науково-освітню діяльність, займається дослідницькою роботою та проводить екологічні класи. В лісах та на болотах заповідника у великих кількостях росте брусниця, чорниця та журавлина. Будинок-музей Ігоря Стравінського, місто Устилуг. Один із найвизначніших світових композиторів ХХ століття жив і працював у місті Устилуг на Волині. Ігор Стравінський побудував будинок за його власним проєктом на початку минулого століття і особисто називав його райським куточком для творчості. Багато його музичних творів було написано саме тут. Нині в будинку знаходиться музична школа, яка носить ім'я композитора. Зимненський Святогірський монастир, село Зимне. Монастир належить до найдавніших монастирів в Україні. Припускають з великою долею ймовірності, що київський князь Володимир Великий заклав цей монастир у 993 році під час свого західного походу з метою розширення кордонів тогочасної Русі. Теперішній вигляд храму дійшов до нашого часу в зовсім іншій інтерпретації. Храм займав вигідне для оборони положення в той час і був розташований на мисі ріки Луга. Зимненське городище, село Зимне. Городище пов'язано з плем'ям дулібів, які проживали на цих теренах 1500 років тому, і було великим ливарським і ковальським центром дулібів, про що свідчать археологічні знахідки. Місто Володимир є одним із найдавніших міст в Україні, яке було засноване в 988 році. І в минулому було одним із потужних центрів Галицько-Волинського князівства. Прекрасною пам'яткою міста є Свято-Успенський собор, який був центральним храмом Західної Русі всередині 12 століття. Церква була побудована правнуком Володимира Мономаха, князем Мстиславом Ізяславичем в 1160 році, де сам він і був похований. Храм розташований у самому центрі міста, поруч із давніми валами городища. Храм неодноразово перебудовувався, є родовою усипальницею західноруських князів та бояр.
Собор є пам'яткою давньоруської архітектури. Будинок із дзвіницею на територію собору були побудовані в кінці 15 століття. Площа собору займає зручне географічне положення на узвищі біля заплави річки Луга. Городище Володимира знаходиться в самому центрі міста. Археологічні дані свідчать, що територія міста була заселена ще 3000 років до нашої ери. Але саме укріплене місто, як один із головних елементів держави Русь, постало в кінці першого тисячоліття нашої ери. А сприяв цьому київський князь Володимир Великий. Центральна частина міста – це історико-культурний заповідник, який містить багато пам'ятників князям та згадок про існування давньої Русі. Напевно, в жодному місті України немає такої великої кількості згадок про Русь в назвах вулиць, парках та інших пам'яток, як у самому Володимирі. Наприклад, парк Слов'янський, який знаходиться поруч із городищем на берегу річки Луга в оточенні давніх церков. Василівська церква-ротонда, місто Володимир. Унікальною складовою архітектурного ансамблю Володимира є Василівська церква-ротонда. Первісна будівля церкви датується кінцем X століття. Засновником церкви вважають Володимира Великого. До нашого часу дійшла перебудова початку ХХ століття. Костел Йокима і Анни, місто Володимир. Римо-католицька церква XVIII століття в стилі бароко на центральній площі міста Володимир. Волинь – це територія, оповита давньою історією, де, пройшовши полями, можна віднайти українську історичну спадщину у вигляді монет Великого князівства Литовського, Річі Посполитій та Австро-Угорщини, пращуром державотворчості яких певною мірою можна вважати давню Русь. Загорівський монастир. Село Новий Загорів. Первісний храм був побудований в 16 столітті. Зараз церква являє собою руїни колишнього чоловічого монастиря барокового стилю перебудови середини 18 століття. Монастир відомий подіями Другої світової війни, коли півсотні українських солдат без допомоги оборонялись у церкві проти тисячі німецьких окупантів. Між Володимиром та Луцьком знаходиться село Затурці, де народився В'ячеслав Липинський, відомий політичний український діяч початку ХХ століття. Зараз тут знаходиться родова садиба-музей Липинських. Також у Затурцях розташований Троїцький костел, який був свідком визвільної війни Богдана Хмельницького. В ХХ столітті будівля костелу була значно перероблена. Домінантою костелу є чотириярусна цегляна вежа-дзвіниця. Собор Петра і Павла, місто Луцьк. Пам'ятка архітектури національного значення, яка розташовується в історико-культурному заповіднику Старий Луцьк, поруч із Луцьким замком. Будівництвом костелу в 17 столітті займались італійські архітектори. Після декількох перебудов собор має риси ренесансу, бароко та класицизму.
У підвалинах собору знаходиться велика крипта. Луцький замок, місто Луцьк. Замок можна вважати центральним об'єктом усього Волинського краю. Історія замку уходить корінням в давню Русь. Починаючи з 11 століття, тут впродовж 2 століть існувала фортеця, яка пережила багато воєн, в тому числі монгольську навалу. Нинішній укріплений замок має другу відому назву «Замок Люберта». Якраз він і був заснований приблизно в 1340 році на місці попередніх дерев'яних укріплень тогочасного міста, яке мало назву Лучеськ. Будівництво мурованого замку належить Дмитру Люберту, литовському князю, останньому самостійному правителю Галицько-Волинського князівства, який і переніс столицю в тогочасне місто Лучеськ. Навколо замку була споруджена дамба з метою підвищення рівня води, а також підйомний міст над ровом перед в'їзною вежею. Наступний будівельний період припав на час правління литовського князя Вітовта. За часів його князювання у 1429 році в мурах замку відбувся з'їзд європейських монархів – велика політична подія тогочасної Європи. Зараз на території замку також знаходяться руїни церкви 12 століття, музей дзвонів, музей книги та художній музей. В місті Луцьк знаходиться найдовший дім в Україні, побудований у вигляді сот і має майже 3000 квартир. Також цей мікрорайон цікавий тим, що тут серед житлової забудови стоїть справжній літак Іл-18. Лютеранська кірха, місто Луцьк, є пам'яткою архітектури неоготичного стилю. Кірху було побудовано в 1906 році як головний храм Луцької лютеранської громади, яка була дуже поширена в Луцьку на початку ХХ століття. Троїцький костел, місто Олика. Першу дерев'яну церкву на цьому місці було збудовано в 1588 році за сприяння князя Станіслава Радзивіла. А його син Альбрехт побудував на цьому місці новий мурований костел всередині 17 століття. Архітектура храму – справа рук італійських майстрів, які спроєктували його у бароковому стилі. І костел по праву можна вважати одним із найкрасивіших на Волині. В храмі був похований і сам засновник. Олицький замок, місто Олика. Перший в Україні прямокутний замок бастіонного типу. Впродовж століть належав родині литовських князів Радзивілів. Був заснований в 16 столітті князем Миколою Радзивілом Чорним. Впродовж свого існування витримав багато облог і встояв, незважаючи на пошкодження. Замок із 3 сторін був оточений ровом, який облицьований цеглою, а потрапити до нього можна було лише через підйомний міст. Замок слугував родовою резиденцією Радзивілам аж до 1939 року. Після Другої світової війни в замку спочатку знаходився кінський завод, а потім психіатрична лікарня до 2021 року. Зараз замок належить до Волинського краєзнавчого музею і, беззаперечно, є одним із найцікавіших об'єктів на Волині. Національний природний парк Цуманська пуща. Це ділянка великого, колись суцільного лісового масиву, який розташований у межиріччі Стиру і Горині. Слово «пуща» в слов'янських мовах означає великий, цільний лісовий масив, що зберігся у майже недоторканому стані. Пам'яткою природи тут є горинські крутосхили.
поєднання лісової та степової зони. Зараз парк – це переважно праліси сосново-дубових лісів, які утворюють своєрідний комплекс із болотами різних типів і великою кількістю червонокнижної флори та фауни. Цей природний комплекс зберігає надзвичайно багате біорізноманіття. І цікавою особливістю парку є те, що це один із небагатьох лісових масивів України, де водяться зубри, хоч і в невеликій кількості. Зубр – це найбільша і найважча тварина Європи, яка занесена в Червону книгу України, і пращурами яких є бізони. Популяція, яка живе в районі Цуманської пущі, нараховує близько 20 особин. Будь-який природний парк чи заповідник є чудовим місцем для спостереження за дикою природою. Головне – дотримуватися простих правил і не втручатись в життя тваринного та рослинного світу. І тоді можна побачити багато цікавого. Особливо на Волині. Ось така вона, Волинь у жовтні. Люби та знай свій рідний край. Люби та знай свій рідний край. Підпишись та полюби свій край ще більше.